Добрый день. Видео снято для канала Exist.ua. Сегодня будем производить замену масляного фильтра на автомобиле Skoda Super B 2007 год, двигатель 1.8 АВТ. Фильтр був куплений на сайті Exist фірми Denkerman. Каталожний номер А210 398. Ось такий він у нас. Фільтр Denkerman. Клееночки. Не замусорен. Качественно все. Все на высшем уровне. Фильтр имеет клапан, пружинка. Ну, посмотрим. Так, полезем снимать старый. Так, старый. Ось наш старый. Фильтр тут рукою, ух ты, зараза, рукою откручується. Затягувати сильно його не треба. Він не слине. Все тут нормально. Ой. Ось він. Опа. Що у нас тут? Я вже не пам'ятаю. Вікс. Був фільтр Вікс. Так. Сейчас подготовим новенький и дальше продолжим. Руки вытру, то грязные. Так, ось наш фільтр. То ми викрутили, викинули. Пора залити в нього трошки масла. Не дуже багато, але щоб було. Грам 100 зальем. Хай питається. Обязательно протерти це ось резинове колечко, щоб хорошо фільтр зажався. Це обязательно. Надо його змастити. Так. Что у нас тут? Масло. Должно по нем разбить и съедем на установочку. Ой. Опа. Обязательно обратить внимание, сейчас, чтобы здесь резко не осталось от фильтра старого кольцо, щоб там було все чисто і хорошо. Ось ми крутим його. Зараз продовжимо, я наживлю. Я наживив, зараз ми його закрутимо. О, від цього я беру, щоб підтягнути таку наждачечку. Не нужен ніякі ключі. Просто нею потянули, потім моторчик завели, прогріли. Уплотняющая резиночка на фильтре сяде, нагріється, підтягнуть ще чуть-чуть, ну і все, і фільтр
на месте. Все, установка завершена. Спасибо.